Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». І в нашій студії юрист Богдан Яненко. Вітаю вас. Здравствуйте, Андрію. Сьогодні пропоную поговорити про таке поняття, як майнові права подружжя. Ну, зокрема, давайте розпочнемо з того, що яке майно є особистою приватною власністю чоловіка або дружини. Дякую вам за ваше запитання. Насправді, на сьогоднішній день дуже багато в судових органах судових справ щодо розподілу спільного майна подружжя. Часто сторони не можуть врегулювати це питання мирним шляхом, хоча це найкращий варіант, адже навіть у рамках чинного сімейного кодексу України між сторонами можуть укладатися договори щодо користування та володіння саме тим майном, яке набуте подружжям, в тому числі за час шлюбу. Щодо вашого першого питання стосовно того, яке майно належить особисто дружині або чоловіку, то хотів би також зупинитися на тому, що це питання регулюється нашим сімейним законодавством, яке діє в Україні, і не тільки сімейним кодексом. І слід вказати, що якщо особа, ну, чи це чоловік, чи це дружина, набули майно до шлюбу, то це майно належить особисто їм на праві приватної власності. Якщо воно навіть набуте за час шлюбу, але в порядку договору дарування чи в порядку спадкування, то також це майно буде належати особисто чи дружині, чи чоловіку, саме тому, хто отримав це майно в рамках договору дарування чи, знову ж таки, спадкування. Ось. Ну і от саме таким чином це питання регулюється. Скажіть, будь ласка, а що тоді вважати спільним майном чоловіка і дружини? Спільним майном можна вважати те майно, яке набуте дружиною та чоловіком в рамках шлюбу, під час дії шлюбу. Навіть якщо одна із сторін, чи дружина, чи чоловік, довгий період не працювали, все одно це не буде вважатися, що та особа, яка не працювала, не має права на розпорядження цим майном. А як вирішуються спори щодо майна між чоловіком та дружиною? Ці спори вирішуються, є два варіанти. Перший варіант – це можуть сторони укладати в рамках сімейного кодексу договори щодо майна, про яке йдеться. Ну і безумовно, якщо в мирний спосіб їм не вдається вирішувати ці спори, то за ініціативою однієї із сторін відбувається судовий процес. Тобто необхідно позивачу по справі звернутися з позовом до суду, сплатити судовий збір і вже в судовому порядку вирішувати питання щодо того, хто має право володіти чи розпоряджатися тим чи іншим майном. Ну і безумовно, якщо суд задовольнить ваші позовні вимоги, то саме ви будете вважатися чи власником цього майна за рішенням суду, чи матимете право користуватися цим майном. Ну, але це в тому випадку, коли інша сторона по справі не буде в апеляційному порядку оскаржувати рішення першої інстанції, але навіть якщо оскаржить і суд апеляційної інстанції залишить його в силі, то, безумовно, знову ж таки, саме право володіння або ж користування цим майном залишиться за вами згідно рішення суду першої інстанції. Ну що ж, я вам дякую за консультацію. Я вам дякую. Я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок», і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.